Троє закарпатців обікрали церкву на Свалявщині, винесли по злочині чаші. У крадіжці правоохоронці підозрюють двох ужгородців та одного жителя Перечинщини. Чоловіків затримали у селі Росош Свалявського району. В автомобілі вони перевозили викрадені із церкви речі. Дві позолочені чаші, позолочену ложку, звіздицю та інші речі. Підозрюються у викраденні цих речей, вказаних із храму у селі Лопушанка Свалявського району. Через перевірки документів і автомобіля у багажному відсіку було виявлено церковні речі. Це дві позолочені чаші, позолочена ложечка, металевий піднос, а також такий елемент церковного начиння, як звіздиця. Викрадені речі поліція вилучила і встановлює їх вартість, а підозрювані затримані. Слідчі встановлюють всі обставини злочину, від кваліфікації якого залежить міра покарання для підозрюваних.